Вікторія Бекхем упевнено продовжує тіснити найзнаменитіших світових дизайнерів зі своїх топових позицій у світі моди. Пош Спайс, яка заявила про себе в цій галузі 9 років тому, уже завоювала увагу багатьох критиків, а головне – модниць. Її візитна картка – сукні-футляри архітектурного крою. Першу колекцію із 10 моделей Вікторія Бекхем представила публіці узимку 2009-го, а її клієнтками одразу ж стали Мадонна, Дженніфер Лопес, Демі Мур, Гвінет Пелтроу та багато інших. Фантазія у Вікі хороша, і вона завжди дивує новими ексклюзивними моделями. Однак вже назбиралось число тих, які стали бестселерами. Найбільше модниці полюбили 8 сухонь, які Вікторія Бекхем вирішила знову перевипустити. Про це експерчинка розповіла днями в одному зі своїх інтерв'ю. Капсульна колекція отримала назву «Icon» і з часом буде доповнюватись новими екземплярами одягу. Свої модні творіння дружина футболіста продаватиме не лише у своїх фірмових бутіках, але й у власному інтернет-магазині. Створений він буде на базі офіційного сайту Вікі, нова версія якого розпочне свою роботу уже за місяць. Дизайнер вирішила надолужити свої пропуски у сфері інтернет-комерції належним чином, а тому запропонує унікальну форму подачі продукту. Вивчати новинки від Вікторії можна буде не лише через фото, але й відео. Окрім суконь, в онлайн-магазині будуть представлені сонцезахисні окуляри, джинси та аксесуари з її демократичної колекції «Вікторія by Вікторія Бекхем».